прослухати термінову інформацію. В одному із приміщень дирекції виникла умовна пожежа. Спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю. Було проведено заняття групою піротехнічних робіт з правилами поводження з вибухонебезпечними предметами. Показана матеріальна база, яка є у нас, показані макети вибухонебезпечних предметів, прилади, якими ми користуємося у своїй діяльності. Також розповіли працівникам, як поводити себе при виявленні небезпечних предметів в посилках, бандеролях.